Вас вітає політбюро, і ми розпочинаємо наше засідання за участю голови комітету економістів України Андрія Новака. Пане Андрію, доброго здоров'я! Вітаю в політбюро. Політбюро, так онлайн політбюро, осучаснене політбюро. Ми засідаємо з вами сьогодні. Обговоримо проект державного бюджету на наступний 2022 рік. Основні показники, якого вже були презентовані прем'єр-міністром Шмигалем і міністром фінансів Марченком. І що в 2022 році стане нам краще жити? Чи буде гірше? Чи буде так само, як у році теперішньому? Я здаю вашому політбюро суперсекретну інформацію, як формувався проєкт бюджету на наступний рік. Взяли цьогорічний бюджет, до кожної статті додали показник інфляції, і отак вийшов проєкт бюджету на наступний рік. Все дуже просто і геніально. І так працюють наші уряди ну, практично всі роки незалежності. Про що я говорю? Структура бюджету, що доходна частина, що витратна. На наступний рік проєкту бюджету нічим не відрізняється від структури бюджету цьогорічного, як і минулорічного, як і позаминулорічного. Тобто, якщо ви від бюджету цього проекту чекаєте якоїсь новизни, а відповідно чекаєте якоїсь іншої економічної ситуації на наступний рік, ну на жаль, мушу вас. Я розчарувати. від державних бюджетів вже нічого не чекаю, аби не гірше. Ну, це єдине на що можна поки що розраховувати, тому що уряд пішов найлегшим шляхом. Нічого не змінював по структурі, нічого не запропонував для економічного розвитку. От ми просто пишемо кошторис розподілу тих грошей, які прийдуть тобто до бюджету. Кошторис заради кошторису. Кошторис заради кошторису. Я так розумію, що головне головна увага чи ми його приймемо до Йолочки, чи трошки раніше. От, і все так шмигаль казав там про модернізацію України, про відновлення економіки, про інвестицію в людей. Uh. Так, дещо пафосно відбувалася оця презентація державного бюджету. І зокрема, казав про те, що ми прогнозуємо історичне рекордне зростання. Ну як рекордне? У нас було е ВВП більше ніж 4%. Це 4% прогнозує прогнозуєш у 2022 році. Ну в цьому році він же прогнозував 4,5%. По факту, якщо вийдемо на нуль на кінець цього року, це ще буде добрий результат. Прогнозувати і говорити можна все, що завгодно, але за кожним тим, що ви називали модернізація, так це слова. Економіка це не слова. Економіка це цифри, механізми конкретно. Якщо прем'єр каже модернізацію, він мав після цього слова говорити через і далі механізм. Що як буде відбуватись модернізація, ну, сказав прем'єр? Відновлення економіки. Тоді мене цікавить механізм відновлення правиль, економіки, правиль. механізм надходження інвестицій, як внутрішніх, так і зовнішніх. Так механізм звідки візьметься ріст ВВП 4%. А звідки він може взятися? Ну е, ніхто не може прогнозувати розвитку пандемії і локдаунів навіть до кінця цього року. Я вже не кажу за наступний. Тобто то все впирається в коронавірус і поширення епідемії. Так ну не тільки впирається, а в... і ще інші. це один з важливих чинників. Ми навіть бачимо на прикладі ціни на газ так, європейської. Хто міг ще тиждень тому всього-навсього прогнозувати от таку ціну? Ніхто. Які... які протидії запропонував уряд навіть при формуванні проєкту бюджету? Наприклад, на цю ситуацію, яка зараз виникла, хоч одне слово було про ситуацію на енергетичному, зокрема, на газовому ринку, і як Україна, Україна знову, якими механізмами буде реагувати на цю ситуацію? Ні. Але при цьому у нас буде модернізація і ріст ВВП 4%. Через що? Після цих гарних слів я хочу в економіці чути через отакі-то, такі-то механізми. Отакі-то, такі-то показники ми це зробимо. А просто говорити гарні слова, ну вибачте, економіка це не поезія. Це трошки інша сфера. Це в поезії ви можете гарними словами описати все, що завгодно. суворо-проза, Пане Андрію, ну от е, якщо говорити про мінімальну зарплату, 6500, 6700. Ну, е, Менше року при? тому і прем'єр-міністр, і навіть президенти озвучували зовсім інші показники на 2022 рік, що до кінця року вже буде 7500, 2022-го. Не так. сталося, як гадалося. Ну, от, бачите, це приклад. Але при цьому чомусь ріст ВВП е прогнозують навіть ще краще, ніж рік тому. Хоча реалії цього року показують, що економічна ситуація розвивається, на жаль, зовсім по-іншому. Що це означає, коли закладають такі нереальні показники? Це означає, що бюджет побудований на тій економіці, якої не буде в наступному році. І прийдеться знову продовж фінансового року. Знову робити що? Знову так як в цьому році: трястись, буде транш МВФ чи не буде, який дозволить чи не дозволить закрити діру в бюджеті, тому що бюджет побудований на нереальному макропрогнозі. От що нас чекає. Знову це правильно, я вас розумію, пане Андрію, що читаючи проект бюджету на наступний 2022 рік, це варто робити, слухаючи радянську пісню Фантазор. Ти мене називала? Ну приблизно так, приблизно так. Ну, це проєкт бюджету ми читаємо так, якби зараз діти взяли книжку казочок і читали казки. Приблизно так зараз виглядає проєкт бюджету. Немає ні реакції на викликів, чи то по газу, чи то по пандемії. Немає, вже не кажу, механізмів росту, розвитку нічого. Немає навіть річної програми діяльності уряду. Ну, про що ми говоримо? Бюджет це не є самоціль, бюджет це інструмент. Реалізації якоїсь економічної політики, економічної політики немає. Не зрозуміло, що ми дійсно реалізовуємо ну, в цій економічній політиці. Яка у нас економічна політика державна mm. насамперед? Тому значення бюджету, коли він не є інструментом, воно суто технічно. Це бухгалтерський документ. Но від бухгалтерії не залежить розвиток. бухгалтерія просто рахує факт, який відбувся, і все. Ну бюджет це не лише, щоб кредитом зійшовся. Ну, У нас поки що це так, тільки так. А він не сходиться і тому біжимо okay. по всьому світу, просимо гроші. Mm -hmm. Ось такий бюджетний процес, пане Андрію, дякуємо вам за участь в нашому онлайн-політбюро. Андрій Дякую. Новак, голова Комітету економістів України, був сьогодні разом із нами. Тримаємося, бережіть себе.